Друзі, привіт! Хочу вам показати дуже практичну теплесеньку куртку для хлопчика від бренду George. Вона дуже практична, підходить для зимового періоду. Перш за все, вона йде подовжена, прикриватиме попу, це дуже важливо. Маємо ось такі класні кнопочки, можна розщипнути трішечки. Знизу рукавчики йдуть. Ось такі у нас з трикотажними манжетиками для додаткового утеплення. Кишеньки можна з боку, можна зверху накладні на кнопочки. Кишенька на рівні грудей, світло відбиваючі елементи, зверху дуже щільний, вологостійкий та вітронепродувний матеріал. Ось так куртка виглядає ззаду, тут також світло відбиваючі елементи. Розщіпається за допомогою планки з кнопочок і замка з захистом від прищіпань. І всередині ось така супер м'ягесенька, теплесенька підкладка шерпи. На рукавчиках поліестер і ще додатково силіконовий наповнювач. Тому, як бачите, куртка справді тепла, практична і продумана до деталей. Дуже крута річ і дуже справді класно, що вона подовжена. Придбати курточку ви зможете на нашому сайті ilovemami.com.